Збірна США вирвала перемогу над Латвією в Кубку Федерації. У перший день американки виграли два одиночні матчі, але у другий в індивідуальних поєдинках сильнішими були латвійки. Причому програла свій поєдинок і Серена Вільямс вперше в кар'єрі за збірну. Тож доля матчової зустрічі вирішилась у парному протистоянні. Чинна чемпіонка Australian Open Софія Кенін і Беттані Матек-Санц впевнено обіграли Анастасію Севастову та Єлену Остапенко. 6-4, 6-0. Таким чином, американки стали останніми учасницями фінального турніру, що відбудеться вже у квітні в Будапешті. А латвійки тепер потенційні суперниці українок у кваліфікації до плей-офф Кубка Федерації. Ми з Беттані виграли турнір у Пекіні, звідти почалась наша історія тандему. Були непрості одиночні зустрічі, Єлена Остапенко билась до останнього, але я готова була боротися за команду, і ми це зробили. Я вже попросила принести на корт шампанське, так що ми розпочнемо святкування прямо тут і подивимось, куди це нас заведе. Ми святкуватимемо кожен момент, і стадіон тут із однією з найкращих енергетик, які я тільки бачила, а я багато грала в Кубку Федерації.